Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія з 1 травня збирається впроваджувати в обіг на окупованій Херсонщині рублі. Про це 28 квітня заявив призначений російськими військовими так званий заступник голови військово-цивільної адміністрації Херсонської області Кирило Стремоусов. За його словами, перехідний період триватиме до 4 місяців. Спочатку ходитимуть і рубль, і гривня, а потім відбудеться повний перехід на рубль, стверджує Стремоусов. Російські окупаційні сили збираються залучити для запровадження рубльової зони на Херсонщині зареєстрований у невизнаній Південній Осетії так званий Міжнародний розрахунковий банк, який вже працює в окупованих районах Донецької і Луганської областей. Про це повідомив призначений російськими військовими так званий голова Херсонської обласної адміністрації Володимир Сальдо. Він також зазначив, що зараз на окупованій території Херсонщини пенсіонери і частково бюджетники отримують гроші на картки у гривнях, але практично усі банкомати і каси в магазинах не приймають розрахунки картками і просять розплачуватися готівкою, що створює незручності. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов в ефірі Радіо Свобода 28 квітня заявив, що Росія не зможе легітимізувати свій контроль над окупованими територіями. Зокрема, Олексій Данілов назвав класичною російською практикою спробу запровадити в обіг рублі на захоплені території. Секретар РНБО упевнений, що така практика на Херсонщині не приживеться. Расистів, коли вони захоплюють ту чи іншу територію, вони хочуть поміняти банківську систему. От наскільки це приживеться на Херсонщині, я сказати точно вам можу, що не приживеться. От певний час, може, вони будуть мати якісь спроби зробити таку валюту, псевдовалюту, яка там має рухатися на цій території. Але маючи на увазі той супротив, який чинить херсонці і всі громадяни нашої країни, я більш ніж впевнений, що це на короткий проміжок часу. Взагалі, спроможності захопити нашу країну у Російської Федерації немає. Нагадаємо, раніше російські військові планували запровадити на Херсонщині рублі з квітня. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що на Херсонщині впроваджується обіг гривні. Російські рублі станом на сьогодні не поширюються. Щодо української гривні, продовжується обіг української гривні. Єдине, що, як повідомляють СЕЛ, то вчора люди приходили до магазинів і продавці казали, що готуйте рублі, починається приймання тільки рублів. Але люди кажуть, що ніяких рублів немає, де їх брати ми не знаємо і брати їх не будемо. Тому беріть гривню і на тому все закінчується. Здебільшого йде розрахунок дійсно готівкою. Можна розраховуватися карткою, звичайно. І є розрахунки в картках. Банківська система продовжує і працює на Херсонщині. Тому сказати, що є відмова банківської системи від безготівкової гривні, ні. Є, але там це все залежить вже від того чи іншого підприємства. Або беруть тільки готівку, або йде розрахунок в готівковій формі. Я хочу сказати, що я знаю багато прикладів, і навіть мені телефонують, що все ж таки іде і можливий розрахунок безготівковий, тобто чи на картку перераховують, чи розрахунок карткою, тобто, але все ж таки такий розрахунок є. Сергій Хлань вважає, що централізованого рішення з приводу запровадження рублів на окупованій частині Херсонщини немає, оскільки злагоджена реалізація цього наміру на сьогоднішній день не відбувається. Самого запровадження рубля, то хотів примітити, що це розпорядження, воно з'явилося не в призначення обласного керівника Гауляйтера, не його видав не Сальдо Володимир, а саме новокаховський призначенець Леонтів, Володимир Леонтів. Тому така певна розкоординація йде, на мою думку, це вислуговування перед Кремлем, а такого прийнятого остаточного централізованого рішення на сьогоднішній день немає, тому що запровадження рубльової зони, ну, воно не може відбуватися таким чином, бо для того, щоб запроваджувати навіть рубль теоретично, треба почати робити виплати в рублях, треба почати якось централізовано зробити якусь рубльову систему, розрахунки в рублях банківські, тому це не більше, ніж там черговий план
вислужитись перед Кремлем херсонських гауляйтерів і не більше того. А на мою думку, люди взагалі, знаєте, така перша спроба була в Генічевську, там, де люди відторгли навіть ходіння рубля. І коли їм роздавали допомогу, так звану по 10 тисяч рублів, тому що це було тільки в Генічевському районі, і далі поширюватись воно не пішло, бо окупанти побачили провал саме цього запровадження, бо той самий рубль, де вони вважали, що він буде йти в обіг в магазинах і так далі, то його ходіння закінчувалось одразу в Міняєв. А люди все ж таки притримували гривню і ведуть розрахунки виключно в гривнях, навіть в Генічеському районі, де окупанти роздали по 10 тисяч рублів так званої допомоги. На думку Сергія Хланя, російським окупаційним силам не вдасться запровадити обіг рублів на окупованому півдні, а також втриматися у регіоні надовго. Це буде черговий їх провал, їхні бажання, ми розуміємо, там їх багато, і вони направлені на те, щоб зламати віру в українців. Спочатку були там вкиди про ХНРію, про референдум, тепер про рубльову зону. Але я думаю, що цей черговий план окупанта буде зруйнований, а треба розуміти і вірити, що незабаром все ж таки наші збройні сили звільнять Херсонщину і взагалі окупанти зі своїми планами відкинуться не тільки з Херсонщини, а й з Криму. Є такі розвідання і правильно, є такі намагання Кремля. Дивіться, намагання Кремля, в них же ж і Київ було захопити в намаганнях. Ну і повномасштабне вторгнення саме з цього було організовано. Тому намагання в них багато, а для того у нас є збройні сили, для того, щоб руйнувати ці їх всі плани. Тому наші збройні сили тут руйнують плани і визволять Херсонщину. Журналістка з Мелітополя Запорізької області Світлана Залізецька повідомила, що виплати зарплати пенсії в російській валюті наразі не здійснюються. Але у магазинах міста встановлюють цінники і в рублях, і в гривнях. Можу сказати, що наша самопризначена мерша Галина Данильченко заявила на брифінгу про те, що з 1 травня в Мелітополі будуть введені рублі. Але насправді поки що немає їх в такому обігу, в якому вони представляли собі. Обіцяли, що зарплатню будуть давати рублями і що пенсії будуть теж платити в рублях. Такого ще немає. Але в їхніх супермаркетах, які вони відкрили на віджатих у українського супермаркету АТБ «Міра», на цінниках вказані і рублі, і гривні. Також вводяться цінники на відвідування в рублях і в гривнях, в валюті рублі і гривні, на відвідування басейну і льодової арени. Але бажаючих розраховуватись рублями немає навіть і серед російських військових. Не більше, особливо не використовують рублі. І ще хочу сказати, що на здачі інколи в оцих нових супермаркетах, які відкрили, один відкрили, а два ще інші готують до відкриття. До речі, сьогодні завезли в КАМАЗах там продукцію з Криму. В цих супермаркетах на здачі дають рублі. Ну, це дуже не подобається мешканцям Мелітополя, тому що вони не знають, як їх використовувати і куди їх. Ну, це такі тугрики. За словами Світлани Залізецької, російські окупаційні сили готують до запуску у роботу місцевий банк і комунальні підприємства. Як нам стало відомо, в одному з колишніх приміщень Ощадбанку, зараз Ощадбанк у нас на непідконтрольній Україні території не працює, і в одному з колишніх приміщень вони формують свій Сбербанк, і їм вдалося зорганізувати колектив колаборантів, яких запрошують в Ростов-на-Дону на навчання для того, щоб організувати свою фінансову систему і відкрити своє відділення Сбербанку. Але тільки ведуться, як я розумію,
підготовчі роботи нема ще цього. І комунальні підприємства, наприклад, комунальне підприємство «Чистота», там люди взагалі зарплати не бачили, їм якісь продуктові пайки деяким людям давали, розплачувались. Не гривні, ні платять, нічим не платять. І обіцяв їхній директор і колаборант, начальник департаменту капітального будівництва та ЖКХ Тегімбаєв, Олексій Тегімбаєв, обіцяв, що людям заплатять уже в травні рублями. Колишній депутат Бердянської міської ради Віктор Дудукалов розповів, що у Бердянську російські військові анонсували перехід на російські податкову і пенсійну системи. Але економічна діяльність у місті зараз здійснюється в українській валюті. Бердянськ, на щастя, відстає в цих окупаційних правилах і в підході окупантів. Вони там спираються більше на інші, на заходи, якісь там намагаються зробити якусь картинку. Але от безпосередньо організації такої фінансової, економічної в Бердянську на сьогодні немає. Але третій день немає зв'язку, може там щось помінялось. Розумію, що так, як в Мелітополі, у нас ще не відбувається. От, до прикладу, у Мелітополі у них там дійсно вже є там намагання перейти на ціни в рублях. До речі, дуже цікаво, що ціни на басейн, на дуже гарний побудований, я не знаю, може рік там чи півтора тому басейн, дуже красива споруда, яку побудували завдяки децентралізації в Україні. І зараз її фізично просто захопили окупанти і встановлюють на неї вже в рублях свої тарифи. Тобто, нічого не утворивши, вони просто користуються готовою інфраструктурою, тим, що держава Україна побудувала. Це один момент. Другий момент щодо Бердянського, ще раз повторюю, жодної інформації про ціни, про цінники або про намагання перейти на рубль немає. Але по Бердянську постійно курсують слухи про те, що нібито з початку травня, а вже травень почався і апдейту теж нема, інформації, що з початку травня заїдуть вже там московські податківці, московські якісь функціонери, що ніби там буде все організовано по їхній системі, по їхньому законодавству. І наразі ми знаємо тільки про те, що мешканку Маріуполя поставили псевдодиректором пенсійного фонду і ніби планується виплата пенсій в рублях. Але досі не зрозуміло, як вони будуть проводити ці виплати, бо немає електронної бази пенсіонерів у них. Вони не мають в розпорядженні відповідно всього там переліку пенсіонерів, як їх нараховувати, ті пенсії, як їх вираховувати взагалі. Ну, це так, поки анонсується в повітря і все. Директор Агенції розвитку Приазов'я, політолог Костянтин Батоський, зазначив, що у випадку тривалої окупації Херсонщини Росія впроваджуватиме фінансову систему у регіоні за аналогією з так званими ЛДНР. Окупанти, як правило, роблять такий перехідний період, він триватиме там декілька місяців, до 3-4, може більше. І впродовж цього переходного періоду вони поступово зменшують обіг гривні і вводять рублі. Ми це бачили вже під час окупації Донецької і Луганської областей. Тобто своєрідний досвід у окупанта є, як це робити. Ну, в плані організаційному, звісно, окупанти будуть впроваджувати саме ту політику, яку вони вже впровадили на Донеччині. Це, що стосується фінансової системи, буде побудована навколо банків з Південної Осетії та Криму. Саме от через ці банки буде вести розрахунки. Вони, головним їх аргументом з переходом на цю рублеву економіку буде виплата соціальних пособій. Тобто вони будуть виплачувати пенсії, спонукати, змушувати людей таким чином оформлюватись в їх окупаційній адміністрації, отримувати рублі. Далі це може навіть дійти до того, що вони будуть знов-таки силою в такому добровольчо-примусовому порядку впроваджувати російське громадянство. Маємо бути до цього готові, маємо цьому протидіяти. На відміну від 2014 року ми знаходимося з окупантами в стані війни сьогодні.
і маємо просто протидіяти всім цим рішенням, протидіяти всій політиці, в тому числі мілітарними засобами. А тим часом розвідка США повідомляє, що Росія спробує анексувати Донецьку і Луганську області до середини травня, а потім піти за таким же сценарієм на Херсонщині. Про це з посиланням на американську розвідку заявив на брифінгу 2 травня посол США при ОБСЄ Майкл Карпентер, передає CNN. За його словами, у повідомленнях розвідки йдеться про те, що Росія планує провести так званий референдум про приєднання десь у середині травня, і що Москва розглядає аналогічний план для Херсона. Карпентер додав, що Росія викрадає місцевих чиновників в окупованих українських містах, щоб замінити їх на групи лояльні Москві. Зникають також директори шкіл, журналісти, місцеві активісти і муніципальні чиновники. На думку політолога Костянтина Батоського, Росія може спробувати анексувати не лише захоплені території України, а й Грузії і Молдови. Певна логіка в діях агресора є, але ця логіка нам не подобається. Не сподобається, тому що ця логіка полягає в тому, що Кремль зацікавлений знищити, завоювати, поробити і от, перетворити на свою колонію максимальну територію України, от, яку вони зможуть завоювати, скажімо так, проковтнути. Оскільки їм це не дуже вдається, і наші війська чинять абсолютно героїчний опір окупантам, а вони от, зосереджаться на тих територіях, які зараз знаходяться під їх контролем, а скоріш за все, Росія піде на ескалацію. Зараз немає жодної ознаки того, що Кремль готовий йти на якісь компроміси, робити якісь жести доброї волі. А ескалація означатиме визнання суб'єктності цих окупованих територій, як то було в випадку з ЛНР і ДНР. І може навіть приєднання не тільки українських окупованих територій до складу Росії, але також Придністров'я, Південної Осетії, Абхазії, тобто всіх інших окупованих територій, інших колишніх радянських держав. На це Кремль, звісно, піде, і більшість інформації розвиток якраз свідчить про те, що в голові Путіна знаходиться експансіонізм, війна, і він буде надалі ситуацію лише ескалювати, а не деескалювати. Політичний експерт Тарас Загородній зазначив, що Росія зацікавлена в окупації півдня України, оскільки це надасть їй можливості контролю Чорного і Азовського морів, забезпечення водою окупованого Криму, а також отримання прибутків від сільськогосподарської сфери південного регіону України. У них давно була ще стратегічна мета відрізати Україну від моря, в першу чергу, тому що вони розуміють одну просту річ, що без доступу до морських портів і взагалі до виходу на море, то сильно обмежує можливості України щодо розвитку. Ось, ну, приклад, там, да, от у нас є зерно на елеваторах, які ми можемо експортувати, але ми не можемо його експортувати, тому що заблоковані порти Одеси і Одеської області. Тому що такі обсяги зерна неможливо, наприклад, вивезти просто залізничним транспортом через там територію там Польщі, наприклад, там на країни Балтії, на порти Польщі. Тобто це дуже обмежує експорт. Так? І тому, звичайно, що відрізати від моря, це вони ще 2014 році хотіли, і зараз намагаються те саме реалізувати. Наступний – це, звичайно, вода в Крим. Ну, тут принциповим є контроль над Херсоном і Херсонською областю, ну, Новою Каховкою, так? А для того, щоб забезпечити для себе вихід для того, щоб вода поступала, ну, умовно, безкоштовно. А далі, це звичайно, що південний регіон – це коридор від Донбасу, Росії до Придністров'я, далі з можливістю розгортання агресії проти Молдови. Тобто, дуже багато інтересів. Тарас Загородній вважає, що у випадку тривалої окупації південних територій України Росія може вдатися до депортації місцевого населення, а також продовжити репресії проти незгодних з окупацією українців. Далі розповідаю, як це може виглядати. Відіслали людей, депортували з України, дали їм якісь там жебрацькі зарплати, там вони там живуть на 3 копійки. Тут люди теж живуть, їм не треба багато платити, їм можна платити, вони будуть працювати за їжу. Ну як вони роблять в Маріуполі? Захопили там людей,
І тепер вони за їжу змушують, не відпускають, за їжу змушують, наприклад, розносити трупи там, да, або відправляють в Росію. Це надприбутки. Це надприбутки, тим більше, якщо вони будуть контролювати ринок продовольства, а продовольство, тобто ціна ж на продовольство зросте. Якщо Україна не засіває, наприклад, південні регіони які, продуктами і не може експортувати, то ціна на російську ж зерно, воно ж зростає. Воно обмежень щодо експорту ж російського зерна немає, воно продовжує йти. Ціна його автоматично зростає. Росія скрізь отримує надприбуток. Тобто така варварська методика, яку використовує Російська Федерація, яку, в принципі, вони завжди використовували. А тепер вони вже намагаються це реалізувати в Україні. На думку експерта, українська влада і західні партнери розуміють, наскільки є небезпечною окупація Півдня. Тому регіон будуть намагатися відвоювати воєнним шляхом. Зараз депортують незгодних, когось збивають, приєднують до Криму, наприклад, там, ну, ви повинні розуміти, що упевнено, що і наше керівництво все чудово розуміє, тому що росіяни все чудово розуміють, що все рівно насичення зброєю важкою з країн НАТО все рівно буде призводити, що це ключове теж для наш регіон, ну, для нас всі ключові регіони, але Херсонщина і всі інші регіони будуть відвоювати. Проблема в тому, що у нас просто важкого озброєння поки що немає для того, щоб вибивати з Херсонської області ворога. Але Херсонська область тут ключова. Путін, зараз політика Путіна в чому полягає? Вони хочуть що зробити? Вони хочуть починати розмову про перемир'я. Так? Ну, зафіксувати ті території, які захопили. А потім якось там, знаєте, поки забудеться війна, окупувати частину територій, викачувати з них ресурси, забудеться, а потім починати новий наступ. От що значить, що вони хочуть. Вони хочуть відрубати Україну частинами. Але, судячи з настрою, в тому числі наших західних партнерів, вони хочуть стратегічної поразки Росії в Україні. І тому будуть допомагати, доки Україна буде готова відвоювати ці території. Судячи з настроєм нашої армії, судячи з настроєм нашого керівництва, скоріш за все, це так і буде. Включно, скоріш за все, з Донбасом і з Кримом. Російський політолог Михайло Сава вважає, що Росія дійсно може вдатися до анексії південного регіону України, оскільки ідея організації так званого референдуму виявилася невдалою. Я предполагаю, что действительно речь идет об аннексии. И в настоящее время режим Путина ищет вариант оформления этой аннексии. Таких вариантов несколько. Мы видели, что готовился такой способ, как проведение референдума, ну, условно говоря, крымский вариант, когда на международной арене Российская Федерация бы заявляла о том, что речь идет о свободном волеизъявлении, а не об аннексии. С учетом того, что этот референдум отменился, люди просто не пришли на это голосование. Оно оказалось невозможно в результате позиции жителей этих территорий. Россия сейчас ищет другие варианты. Возможно, речь идет об откровенной аннексии, то есть о включении в состав Российской Федерации этих территорий. Я не исключаю и такого, потому что режим Путина уже перестал прикрываться какими-либо международными нормами, законами или приличиями. Либо речь идет о провозглашении какого-то временного статуса этих территорий, введение там военных российских администраций, ну и такие варианты, как мы знаем из практики, могут быть достаточно долгими. Это тоже может затянуться на годы. Також, на думку політолога, російська влада розраховує на дію пропаганди у південному регіоні України і за деякий час може повернутися до спроби проведення так званого референдуму. І одновременно, якщо тільки Російська Федерація отримає в будь-якому виді контроль над цими територіями на ближайшее время, там буде включений пропагандистський рубильник. От цим російські власті вже озаботились, буквально за першим ешелоном войск агрессора завозятся инженеры, которые перенастраивают телевизионные вышки, и начинается трансляция российских телевизионных каналов.
Поэтому они надеются на то, что российская пропаганда сделает свое дело и в отношении сознания украинцев, и, возможно, через какое-то время попытка проведения референдума будет повторена. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося.